Рідні та близькі мають усвідомлювати, що людина змінилася. Дуже часто, коли просто людина йде там відпустку увільнення, вона їй потрібен відпочинок. На неї одразу там навалюють купу сімейних обов'язків, як нам було важко без тебе і так далі. Тобто не насідати, розуміти, що всі змінилися. Зі свого боку, військовослужбовець також має усвідомлювати, що його родина, дружина, вони так само мали адаптуватися до життя без нього. Тобто, по-перше, усі обов'язки, які раніше військовослужбовець закривав собою, вони тепер перекладаються на дружину та близьких. Якщо хтось вважає, що тільки військовослужбовець іде на війну, це не так. На війні опиняється вся родина, бо вони так само переживають, турбуються, сумують. Це називається розлад адаптації, коли в людини зберігаються адаптивні реакції мозку для бойових дій, і він їх всі переносить у цивільне життя. Відповідно, рідні бачать, що це приїхала інша людина. Військовослужбовців ставлять діагноз з розладу адаптації. Як розпізнати? Перше – це знижена емоційність. Військовослужбовцю доводиться переживати настільки багато стресових факторів. Якщо він на все буде емоційно відреагувати, він просто згорить його психіка. Тому мозок закривається в таку певну ракушку і знижується емоційність. Відповідно, приїжджаючи додому, він чує, я кохаю тебе, а відповідь людина чує, я тебе теж, але не так. Друге, про що і як людина розмовляє, чи є в неї там постійно повторювані картини з боїв, як спить, чи сняться кошмари. Це такий дуже-дуже яскравий показник. Чи є у людини уникання, як один з симптомів ПТСР, це все є ознаки того, що у людині потрібна, як мінімум, допомога. Або це просто збережені адаптивні реакції мозку, і, в принципі, через певний час він адаптується до цивільного життя. Або там вже є або ознаки гострої реакції на стрес, або навіть ПТСР. ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Це коли в людини трапляється настільки сильна подія в емоційному плані, це може бути навіть не обов'язково участь в бойових діях. Там смерть дуже близької людини так само може призвести до посттравматичного стресового розладу. Які ознаки? Є певні тригери, тобто, наприклад, людина боїться гучних звуків, це уникнення. Вона почне уникати, сидіти вдома. Друге – це зациклення, тобто людина зависає подумки в цій одній події. Наприклад, там не встиг врятувати товариша, або навпаки, чудом врятувався з-під танку, і він от живе просто в цій одній події. Ніякої агресії. Навіть якщо військовослужбовець себе десь веде там не дуже адекватно, якщо є агресія, то найкраще це дійсно взяти речі і переїхати. Якщо все нормально, перше – це військовослужбовці, а такі ж саме люди. Тому дуже не круто, коли до них проявляють якусь жалість. Ми не хочемо, щоб нас жаліли. Тому це може бути гордість, можна виражати. Розповісти, який він молодець, що він пішов сам, як добре, що він вижив. З іншого боку, військовослужбовець так само має визнати, яка молодець його дружина. Це робота двох. Якщо просто якась вийшла замкненість, спокійно реагувати, тобто просто зрозуміти, да, людина змінилася, він дійсно любить. Але просто він так це зараз висловлює, свої почуття. Вони є, вони просто закриті. І це треба просто прийняти, не відповідати агресією, що ти мене більше не любиш, ти змінився, ти інша людина. Так, це інша людина. Це зустрілися, по суті, дві нові людини просто зі спільним минулим. Перше, це, звичайно, підтримувати той самий рівень комунікації. Якщо ви зідзвонювались там 2-3 рази на день, та, не завжди є можливість, але треба підтримувати ту ж саму інтенсивність. Друге – якість. Тобто не привіт, як діла нормально, а ділитися, що відбувається. Щоб людина могла сама собі, по-перше, уявити отоє нове оточення, де перебуває військовослужбовець, і так само самі поділитися, як вона зараз витримує життя без нього. Можна зробити дружині сюрприз. Дружина так само може зібрати якийсь пакуночок своєму чоловіку відправити. Увага, щоб зберігати оту рівень емоційної близькості. Якщо підтримувати належний зв'язок, це дуже добре впливає на стосунки. З іншого боку, якщо
є вже якісь ознаки, що щось пішло не так, як мінімум, що зусилля по підтримки, підтримки стосунків вживає тільки одна зі сторін. Це вже щось не так. Треба це обговорювати. Не можна висловлювати жалість своїм виглядом, особливо це може бути людина навіть з інвалідністю. Всі хочуть бути звичайними людьми. Тобто звертатися як до звичайної людини. Можна підкреслити заслуги людини, що вона молодець, сказати дякую. Не зачіпати складних тем. Тобто якщо бачимо, що людина там втратила ногу чи руку, не треба її розпитувати, за яких умов вона це отримала, оскільки це її, знову ж таки, змусите повернутися до тих страшних обставин. Не питати про деталі. Питання «як ти?» воно вже символізує, що вам не все одно. Якщо вам цікаво, що саме, що він там про те життя розповів, краще це не форсувати. Він розкаже. Просто сказати, якщо бачимо, що людині погано, з одного боку, просто сказати, я готовий про це поговорити, коли будеш готовий. Не треба ніколи тиснути на людину. Спитати, як твої справи зараз, чим ти зараз займаєшся, людина може без проблем розповісти про свої там нинішні обставини. Є недовіра до цивільних. Недовіра чому? Тому що вони мене не зрозуміють. От військовий, який має такий самий досвід, він мене зрозуміє. А що я тобі буду розповідати? Ти ж мене все одно не зрозумієш. Ти просто покиваєш головою. І все. Тому краще ці теми не зачіпати. Спитати, як ти? Нормально. Спитати про щось, про що можна. Про здоров'я. Про здоров'я, про поточні справи. Як ти почуваєшся? А як справи в родині?